Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі – про таке. Що означає прихід весни – початок контрнаступу? Наші журналісти поспілкувалися з військовим експертом. Які прогнози – дивіться у випуску. Як виникло свято 8 березня та про що насправді цей день, дізнаєтесь за мить. У місті відбувся допрем'єрний показ козацького фентезі від запорізького режисера. Детальніше про сюжет та знімальний процес розкажуть наші журналісти. Починаємо з ситуації на запорізькому напрямку. За останню добу суттєвих змін тут не відбулось. Ворог продовжує гатити по позиціях українських захисників з танків, реактивної та ствольної артилерії. Загалом за добу зафіксовано 106 обстрілів. Також росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі населених пунктів області. До поліції надійшло 25 повідомлень про руйнування. На запорізькому та херсонському напрямках противник веде оборону. Обстріляв райони понад 30 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Зокрема, Ольгівське, Затища, Чарівне, Павлівку, Приморське, Запорізької області. У тимчасово окупованому Бердянську розпропагандисти готуються зняти постановочне відео, повідомляє Центр протидії дезінформації. Ворог намагається створити картинку, ніби у місті всі промислові підприємства функціонують на повну потужність. Насправді там залишилося працювати 10-15% персоналу, а продукція не виробляється. В населеному пункті Улянівка Васильівського району тимчасово зайнятої території Запорізької області за наказом так званої російської окупаційної адміністрації до місцевого ангару звозять збіжжя зернових культур з прилеглих сільських господарств та ферм району. Окупанти під виглядом купівлі по значно занижених цінах просто конфіскують зернові. РФ може використати ескалацію загроз навколо Запорізької АЕС для стримування контрнаступу України. Такі припущення кілька днів тому оприлюднили аналітики Американського інституту вивчення війни. Ймовірно, противник може використати представників МАГАТЕ для того, аби примусити міжнародне товариство визнати право власності Росії на Запорізьку атомну електростанцію. Наші журналісти поспілкувалися з військовим експертом, який називає подібні дії рашистів відвертанням уваги Збройних сил України. Про ситуацію на запорізькому напрямку – далі. За інформацією Генштабу ЗСУ, наприкінці січня росіяни намагались прорватися в районі Малих Щербаків на Запоріжжі. Проте жодних територіальних здобутків не мали. Нині ж на фоні програшу РФ може вдатись до створення показово-демонстраційних угруповань, аби відволікти увагу ЗСУ та не допустити просування наших бійців на інших напрямках, запевняє військовий експерт Сергій Грабський. Так, під Оріховом вони намагаються зібрати певну кількість ресурсів, певну кількість сил для того, щоб, можливо, здійснити якийсь там тактичний прорив або атакувати, знов-таки маючи на меті відволікти наші ресурси. Але говорити про те, що російська армія на сьогоднішній день спроможна проводити широкомасштабні наступальні дії на різних ділянках фронту, буде навряд чи справедливо і правильно. Росіяни й досі не відмовились від плану наступу на Запоріжжя. Для них це важливий стратегічний та логістичний центр, наголошує експерт. Але резервів для цього у них явно не вистачає. Ви знаєте, з кожним днем вірогідність того, що вони зможуть таке зробити, стає все меншою і меншою, адже ми бачимо, яких ресурсів коштує їм намагання просунутися на східному напрямку. Не маючи значних здобутків на полі бою, рашисти вдаються до терору країни ракетами та ведуть розвідувальні дії, використовуючи різні тактики. Зокрема, нещодавно запустили фальшиві цілі – повітряні кулі з відбивачами, аби виявити наші сили протиповітряної оборони та оминути їх. Середня ефективність нашої системи ППО зараз 67-70% складає. І це для ворога дуже дорого, адже можете прикинути, скільки коштує одна ракета, і з цих ракет долітає тільки 3, максимум 4. Тому вони намагаються в такий більш дешевий спосіб обійти наші системи і використати цю можливість для вскриття систем протиповітряної оборони України.
тактика росіян при масованих обстрілах України може змінюватись, говорить військовий експерт. Все залежить від того, як швидко РФ вичерпає запаси ракет, дронів та фальш-цілей. Та це не завадить ЗСУ перейти в наступальні дії на Запоріжжі. Прогнозів військовий експерт не дає, проте зазначає, наші ефективно готуються до наступного етапу, успішно знищують ворожу оборону точковими ударами. Ми завдавали і завдаємо, і будемо завдавати точкові удари по об'єктах і базах противника для того, щоб фактично зруйнувати його систему забезпечення, систему управління і керування військами, зруйнувати його логістичні можливості для того, щоб у випадку наступу просто мінімізувати можливі втрати з нашого боку і примусити противника або здаватися, або відступати якомога швидше. Із впевненістю говорити, що ЗСУ підуть в наступ навесні, не можна, ділиться Сергій Грабський. Хоча така інформація і шириться мережею, наше військове керівництво має свої плани, які тримає у секреті. Тетяна Пода, Єлизавета Швайко, телеканал МТМ. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Під ворожим вогнем знову опинилась Донеччина. Окупанти гатили по Костянтинівці. Внаслідок атаки пошкоджено 18 будинків та школу. У Соледарській громаді через обстріли понівечено 5 будинків. На Лисичанському напрямку зафіксовано 10 прильотів по Лиманській громаді. Доба стала першою з 24 лютого 2022 року, коли на Донеччині не постраждало жодного цивільного. Але ситуація залишається напруженою. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Новогригорівській громаді. Пошкодили 3 будинки. Зранку двічі під обстріл потрапила Авдіївка. Снаряди влучили на територію 3 вулиць. В Очеретинській громаді під вогнем опинилися Красногригорівка і Кам'янка. В Курахівській – Курахове і Курахівка. Україні вдалося повернути додому 130 військовополонених. Серед них 126 захисників та 4 захисниці. Це воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники та військові Держспецслужби транспорту. Серед героїв – захисники Маріуполя та Азовсталі. Також до рідних повернулися воїни, які боронили Бахмут та Соледар. Більшість полонених, які вирвалися з пекла, мають важкі поранення. Нині їм надається всебічна спеціалізована допомога. Вітаємо на рідній землі. Слава Україні! Українські захисники гідно тримають оборону та дають відсіч ворогу. Загалом за минулу добу наші військові відправили на той світ 700 загарбників та перетворили на металобрухт 4 ворожі танки, 9 бойових машин, 7 артилерійських систем, 3 безпілотники і 7 автомобілів. Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили один зенітний ракетний комплекс «Бук-М1-2», 5 районів зосередження живої сили противника, 3 склади пальномастильних матеріалів та 1 комплекс радіолокаційної розвідки і контролю зоопарку. У будинку, що по вулиці Незалежної України, 67, комунальники розпочали першочергові аварійно-ремонтні роботи. Зокрема, встановили спеціальні конструкції, щоб запобігти подальшій руйнації будинку. Нагадаємо, 2 березня окупанти поцілили у багатоповерхівку, 13 людей загинуло, ще 11 врятували з-під завалів. Наші журналісти побували на місці подій та готові розповісти більше. В ніч на 2 березня Запоріжжя прокинулось від серії потужних вибухів. Ворожі ракети влучили у житловий будинок в центрі міста. У бетонній пастці опинились десятки людей. Серед них була і Катерина. Дівчина згадує, почувши перший вибух, кинулась у коридор. Другий вибух застав її вже там. Пролунав ще один вибух, і все почало все обвалюватися, сипатися, і все, я вже там залишилась. В мене в руках був телефон, і я почала набирати там служби. Я почала свого хлопця, що він там, що він живий. Я йому почала кричати, він мені відповів, а потім він більше не відповідав. Вода текла, я бачила, щось було гаряче до спини, там торкалося, то виявився потім такий
осколок цієї ракети, чогось і все. Потім я почала телефонувати друзям, родичам, щоб вони знали, що я жива, що зі мною там все в принципі нормально. Разом зі своїм котом дівчина просиділа під завалами понад 5 годин. Весь час Катерина була на зв'язку зі своїми рідними та друзями. Також зв'язувалась з рятувальниками, які саме прибули до зруйнованого будинку. Вони вивільнили дівчину з цегляної пастки та передали медикам. Коли вже дістали, вони запропонували, щоб взяти мене на руки, щоб мене винести. Але так, як я йшла нормально, в принципі, думаю, чого я буду там ще людям на руки лізти, якщо можу сама там спуститися по сходах. Вони дали мені куртку, яку там знайшли в коридорі, я її одягнула. Вони мене тримали під руки, вони мене підтримували, казали, щоб я обережно ступала, бо там було скрізь скло. Скрізь там якісь там уламки чогось лежали, щось там гостре було. Вони мене підтримували, вони питали, чи нічого в мене не болить, чи там нормально мені йти, чи може все ж таки там взяти на руки. Практично з перших хвилин після ракетного удару на місці руйнування працювали усі екстрені служби міста. Співробітники комунального підприємства «Запоріжремсервіс» опікувались мешканцями як зруйнованого, так і прилеглих будинків. Зокрема, допомагали закрити вибиті вікна листами ОСБ та випилювали двері, які понівечило вибуховою хвилею. Використали більше 200 листів ОСБ, надали аналогічні витратні матеріали управляючої компанії. Для КП «Кобра» були надані дерев'яні опори, щоб вони власне свої роботи виконували. Працюють наші спеціалісти «Теслі», працюють зелені будівельники. Одразу майже два десятки робітників КП «Запоріжремсервіс» розпочали роботи і протягом усіх цих днів продовжували працювати на об'єкті. Наразі комунальники виконують на місці влучання першочергові аварійно-рятувальні роботи. Зокрема, вже встановили спеціальні підпірки під пошкоджені конструкції будинку, щоб запобігти подальшому руйнуванню. На об'єкті працює міська комісія, яка оцінить стан будівлі та складе акти пошкодженого майна. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Навіть сьогодні мешканцям зруйнованого будинку по вулиці Незалежної України, 67, розпочали видавати акти обстеження пошкодженого майна. Отримати документ можна з 9 до 17 години в райадміністрації Вознесенівського району. Загалом у будинку 80 квартир, тож відповідні акти підготували для кожного помешкання. Протягом першого дня видачу їх вже отримали з півсотні родин. Це акт зовнішнього руйнування. Цей акт підтверджує людям, живущим у цьому будинку, те, що цей дім на цей час не є придатним. Люди з цим актом йдуть в ЦНАП, йдуть в соціальні служби, де вони оформляються. Є декілька програм, також як государственної, так і нашої місцевої влади. Тому і люди будуть оформлятися і отримати денежну компенсацію, гуманітарну там допомогу, яку треба, і кому треба буде жильє, вони будуть отримати тимчасове жильє. У запорізьких ЦНАПах триває рекрутингова кампанія зі вступу до лав гвардії наступу. Щоденно до центру приходять близько 20 охочих звільняти тимчасово окуповані території держави, запевняють офіцери. Середній вік добровольців – 30-40 років, також виявляють бажання служити й жінки. Вони на рівні з чоловіками проходять усі етапи відбору. Загалом формують 8 штурмових бригад, їх створюють на базі частин, що вже мають бойовий досвід. Обрати формування має сам кандидат. Найголовнішим критерієм при вступі є висока вмотивованість людини. Кандидат на місці проходить анкетування та тестування на загальні здібності. Приймають до лав гвардії наступу людей, які не мають бойового досвіду. Його вони отримуватимуть на навчаннях, що максимально наближені до умов на передовій. Підготовка триватиме 2-3 місяці, тільки після цього бійці відправлятимуть до підрозділів. У нас є спеціальна рекрутингова група від нашої бригади, яка знаходиться в даному ЦНАПі, це Вознесенський ЦНАП. Вони працюють з 9 години до 19 щоденно. Тут знаходиться офіцер відділу кадрів, також офіцер-психолог. Людина, якщо звертається до них, спочатку йому розповідають умови проходження служби, далі кажуть, які документи потрібно з собою зібрати. Звичайно, перевіряється по базі Нацполіції.
На базі двох наших центрів – це Центрально-Вознесенівському, в якому ми наразі перебуваємо, та в Хортицькому районі розгорнута і налагоджена робота по центру рекрутингу, яка проводиться представниками Національної поліції України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Місто дуже швидко відреагувала, міська влада, на цю поставлену задачу, і протягом доби було розгорнуто, організовані робочі місця саме на базі двох ЦНАПів. Свято весни, краси та жіночності – ці слова не більше, ніж кліше, яке щороку заповнює інфопростір напередодні 8 березня. Таке сприйняття цього дня є прямим перекручуванням його змісту. Це пропаганда Радянського Союзу, яка досі передається з покоління в покоління, кажуть фахівці. Насправді ж свято з'явилося раніше, ніж, власне, СРСР, та має глибокий суспільний контекст. Наші журналісти поспілкувалися з експертами та з'ясували, про що насправді 8 березня, як його сприймає суспільство нині та чому сенс свята через століття кардинально змінився. Вже багато десятиліть поспіль у березні відзначається Міжнародний день жінок. Це свято має багату історію та трансформується і нині. Зокрема, уряд України запропонував перенести свято на іншу дату та не включати до списку вихідних. Ми запитали у запоріжців, як вони ставляться до святкування 8 березня і, зокрема, ініціативи зробити його робочим днем. 8 березня, воно, тобто, в нашому возрасті, тобто, наше покоління, воно залишилося як свято. Ну, думаю, що в наших дітей, вони просто відвикнуть від цього. Я не вважаю, що це має бути прям праздничний вихідний день, навіть якщо вони перенесли його або змінять дату. Тобто, ну, є. Я не думаю, що це прям робити вихідним днем. Не до святкування 8 березня просто. Тому що всі воюють. Я за. За відміну? Да. Угу. А чому? Все потрібно бути наше, українське. Я тільки за Україну переживаю, за наших воїнів. Я хочу, щоб все закінчилось і ми святкували своє свято. Міжнародний жіночий день прийшов до нас зі США. І пов'язаний він із боротьбою жінок за свої права. Перший такий страйк відбувся у Нью-Йорку. У 1908 році 15 тисяч жінок вийшли на демонстрацію, відстоюючи рівні умови праці та право голосувати. Марш проходив під гаслом «Хліба та троянд». Суфражистки мали на увазі, що жінки заслуговують не лише на шматок хліба, а й на гідний рівень життя. За декілька років свято прийшло до Радянського Союзу, де його походження і значення змінили так, як було вигідно пропаганді. Одне з таких, мені здається, найпотужніших таких ошукувань Радянського Союзу, що нібито більшовики, нібито Радянський Союз приніс жінкам права, де приніс жінкам свято. Все було навпаки, тому що жінки вибороли своє право голосувати. І, зокрема, жінки перші, які голосували, це харків'янки, тобто це українки. І це було ще до Жовтневої революції. Ну, а це як любили в Радянському Союзі, власнювати щось і потім спотворювати. Щоб повернути ініціативу у потрібне пропаганді русло, у Союзі були створені спеціальні жіночі відділи або ж жіночі об'єднання. На початку вони виступали за захист прав жінок, займались просвітницькою діяльністю та освітніми проєктами. Проте це було невигідно владі. Вже за декілька років формування почали поступово позбавляти будь-якого впливу та ліквідовувати. Як будь-яка потужна сила, як будь-яке формування в Радянському Союзі, яке мало демократичні якісь засади, яке мало змогу щось змінювати, звісно, що це все намагалися знівелювати, тому що радянській владі, в принципі, такі конкуренти не потрібні були. Ну і ось, і поступово дійшли до того, що, власне, такий міжнародний жіночий день боротьби за свої права, перетворився на свято жіночності і краси. Радянські сенси щодо цього дня перекочували і в незалежну Україну. Більшість продовжувала сприймати 8 березня як свято весни та жіночності. В останні десятиліття проводилось багато просвітницької роботи, тож суспільна думка почала змінюватись. У 2023 році в українському парламенті зареєстрували законопроєкт щодо перенесення святкування з 8 березня на 25 лютого. Запропонували змінити і назву на День української жінки. Проте не всі з цією ініціативою погоджуються.
Мені здається, що це трошки штучно, тому що добре, це день народження Лесі Українки і абсолютно така культова фігура, її мати так само, яка дуже багато зробила для фемінізму. Але мені здається, що так не притягується свято і не говориться, отут святкуйте права. Да? Тобто є певна тяглість, і з чогось почалось це свято, з чогось почався той день. Тому мені здається, що з 25-м це для мене не зрозуміла ініціатива. Висловили щодо таких змін представники Збройних сил України. Там, зокрема, погоджуються з тим, що Радянський Союз перекрутив зміст свята 8 березня. Проте перенесення дати вважають недоцільним. Ми не маємо відрізати, ми маємо відродити те, що святкує світ, відновити. Не так давно жінкам дозволили взагалі право, вони набули право голосувати. І безумовно, я не феміністка, але я мушу сказати дякую всім феміністкам за те, що ми маємо це право. І ми сьогодні навіть тут можемо про це говорити. Аби визначитись, чи залишати 8 березня вихідним днем, у додатку «Дія» провели опитування. Його результати оприлюднили 6 березня. Більшість українців за те, щоб залишити все, як є. З такою думкою погоджується і експертка. Для мене важливо, щоб він був вихідний, тому що це акцент на святі. Так як релігійні свята, людина може бути не релігійна, але розуміти, що тим, що це вихідний, це якийсь важливий день. Так само з 8 березнем для мене це про те, що це як показати те, що це важливий день, а важливий день боротьби за свої права. Я хочу сказати, що це вже наша історія такої незалежної України, тому що протягом 10 років вже проходять марші, і багатотисячні марші, де багато жінок, де багато чоловіків виходять і вони акцентують на цьому дні, на цьому святі увагу. Загалом і експерти, і пересічні громадяни переконані у тому, що свято має повернутися до свого первинного змісту і нагадувати про роки боротьби жінок за власні права. А подарувати жінці квіти можна в будь-який день, а не тільки 8 березня. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Весняний джем. У Палаці культури «Орбіта» відбулась прем'єра концертної програми. До заходу долучились творчі колективи Запоріжжя, «Ародзинкус» та виступ оркестру військово-морської бази «Схід». Чим вражали глядачів, бачили наші журналісти. На сцені Палацу культури «Орбіта» – оркестр військово-морської бази «Схід». Під час виступу музиканти виконали композиції у різних стилях – від класичного до естрадного. Також у програмі вокальні та танцювальні номери. На сцені – колектив «Tapper Dance». Його учасники виконують ірландський та американський степ. Американський степ-танець, він не дуже поширений в Україні, проте ми один з колективів. Це коли люди своїми ногами за допомогою спеціальної обуви з набойками железними танцюють та роблять деякий звук, композицію, яка гарно лягає на музику. Танцювальний колектив «Браво» представив номери у стилі естрадного танцю, а за пісенне наповнення програми відповідали запорізькі вокальні колективи «Артстайл» та «Ліра Студіо». Організатори концерту розповідають, велика війна внесла корективи у роботу творчих колективів міста, тож до відновлення концертної діяльності повертались поступово. Кажуть, скучали за глядачем, тож залюбки повернулись до репетицій. На підготовку до цієї програми витратили понад місяць. Ми продовжуємо і надалі працювати зараз, тому що все ж таки і для нас усіх це буде таким позитивом, і вихованці розуміють, для чого вони займаються, і також бачать перспективу у цьому. Ну і, звісно, для мешканців, які хочуть якимось чином подарувати собі гарний настрій. Глядачі погоджуються, подібні заходи зараз дуже потрібні, адже допомагають хоч на деякий час відволіктись від воєнних реалій. Такі заходи, вони відволікають. Вони лікують душі, і тобто кожен на своєму місці наближає перемогу. Перемога на всіх фронтах, а культурний фронт, він теж є одним із перших. Тому разом до перемоги. Зважаючи на зацікавленість жителів нашого міста у подібних заходах, творчі колективи Запоріжжя планують і надалі влаштовувати такі концерти. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Допрем'єрний показ повнометражного козацького фентезі «Буреві» відбувся у Запорізькому муніципальному театрі лабораторії «ВІ». На захід завітали учасники знімального процесу, поспілкувалася з ними наша Єлизавета Швайко. Фільм запорізького режисера Антона Жадька – це справжнє козацьке фентезі. В його основі – історія протистояння козака Буревія та отаманки Хельги, яка зібрала численне військо і чинить лихо на Східному Запоріжжі. Головний герой має знайти лігво отаманки та доповісти про нього Волкву Шовкуну. Головна мета – показати, що і один у полі може бути воїном, але не тільки козак може бути воїном і перемагати всі складнощі, але й кожен з глядачів. Якщо брати приклад з козака Буревія, а саме так його звуть, може подолати будь-які перешкоди. І саме цього меседжу, я думаю, зараз багатьом нам, українцям, не вистачає під час війни. Знімали фільм під час пандемії коронавірусу у 2019-2020 роках. Цей особливий період не став перешкодою для творчості. Зйомки відбувалися у Запоріжжі та області, а задіяні у фільмі – винятково запорізькі актори майже всіх місцевих театрів. Ольга Донік, акторка театру «Візі», грала у картині «Біляву відьму» – доньку Хортицької землі, яка розуміється на силах природи. Разом з чорнявою відьмою вона виступає проти отаманки Хельги та стає на бік Буревія. З Антоном ми з нею давно. Він відомий в Запоріжжі режисер, і коли він запропонував мені взяти участь в цьому проєкті, я одразу погодилась, навіть не читаючи сценарій, просто сказала, так, я згодна. Але потім я, звичайно, дізналася, що ми будемо зніматися, здається, в липні на Хортиці, десь приблизно о 12 або перші дня, тобто спека була неймовірна. Я вже пожалкувала трошки, але це був дуже цікавий досвід, і мені сподобалось працювати з Антоном. І особливо в цьому проєкті мені подобається те, що тут така колаборація запорізьких акторів. Фільм насичений бойовими сценами, що відбуваються як на землі, так і у повітрі, і під водою. Саме тому до знімального процесу залучили каскадерів, які виконували карколомні трюки. Із таких складних моментів була також, що була маска, і в ній плохо видно було, плюс дихати, і вийшло, що да, було такий дискомфорт, і мені приходилось, грубо говоря, сліпо дратися, тобто вже на привичках, на рефлексах. Це із таких складностей. І виконував багато з різним оружием, там саблі і палки, і тобто абсолютно різні, да, різні речі. Тобто у мене була якась універсальність. Головна особливість фільму у тому, що це перше в Україні повнометражне кіно, зняте на екшн-камеру. Форма подачі історії нагадує комп'ютерну гру. Не потрібно ставити світла, не потрібно перейматися, чи у фокусі герої, чи не у фокусі, адже екшн-камера дає дуже велику відстань і всі у фокусі знаходяться. Тобто, з одного боку, дуже багато проблем, вони самі собою відпали. Але були і складнощі, які були пов'язані з тим, що екшн-камера – це добре, але я мав намагатися якомога зробити картинку якомога ближчою до кіношних стандартів. Над цим я добре попрацював і сподіваюся, що ви оціните цю якість. Переглянути козацьке фентезі «Буревій» всеохочі можуть у театрі лабораторії ВІ 11 та 12 березня. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.